Тернополянка Ганна Ярич прийшла в розрахунковий центр «Тернопільміськгазу» на вулиці Шептицького, щоб укласти угоду про купівлю газу на зимовий період за літніми цінами. Отут підпис ваш, от ручка, будь ласка. Отут, так? Відразу пішла, там того тижня все запитала, дали мені, що потрібно. Зняла копії, договор заключила, а сьогодні прийшла вже заяву писати і зараз заплатити, і все. За яку кількість газу ви сьогодні заплатили, закупили? 1200 кубів, 7194 гривень. Це на який період? Від жовтня першого до кінця березня. Приходиш, то все приносиш, навіть тут вже знімають ксерокопії дівчата. Все здаєш, тільки підписуєш заяви на печатання, абсолютно недовго. Це 10 хвилин. Ірина Коцюба проживає у Шляхтинцях Тернопільського району. Жінка купила газ за літніми цінами на 6 місяців. Бачите, в мене автобус, я тоді буду довго. Продала пай, взяла гроші і вирішила заплатити, бо не годен витримати, щоб платити, розумієте? Возможності не дозволяють. Людмила Полотнянко, начальник відділу розрахунків Тернопільміськгазу, каже, люди запитують про умови послуги «Газовий депозит». Люди запитують, яка є ціна на газ, за що вони платять, на скільки місяців можна купити газ, з якого місяця, по який, такі от питання. На даний час по тих людях, що купили газ, то купляють на 6 місяців, жовтня по 31 березня. Заступник директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха розповіла, за якими цінами громадяни можуть зараз купити газ, який споживатимуть під час опалювального періоду. Вартість газу буде становити з націнкою постачальника 5,99 за 1 метр кубічний. Крім цього, треба буде сплатити по факту споживання щомісячно 62 копійки за розподіл і транспортування природного газу. Для того, щоб укласти з нами додаткову угоду, необхідно паспорт та ідентифікаційний код. Додаткова угода підписується до договору на постачання природного газу. Хто ще не має укладений договір, додатково треба взяти документ на право власності. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.